Франківські кредитні позичальники обурені висловлюваннями президента. Наступного дня після ухвалення Верховною Радою України закону про реструктуризацію кредитів у валюті Петро Порошенко назвав позивачів проплаченими тітушками. Про це на прес-конференції заявив координатор Івано-Франківського кредитного майдану Андрій Воспаленко. Каже, за прийняття такого закону боролися декілька років, а тут така образа та не від кого завгодно, а від самого глави держави. Активісти хочуть, аби гарант Конституції забрав свої слова назад. Вимагаємо спростування тих слів, які були сказані паном президентом на рахунок тітушок, оскільки це є, не відповідає дійсності. І ми хочемо, щоб публічно пан президент вибачився перед усіма позичальниками своєї країни. Щодо самого закону, то антиколектори та правозахисники вважають його таким, що дійсно може вирішити проблеми простих громадян. До прикладу, одне із найважливіших його положень – це мораторій на стягнення будь-якого майна. Він вступить у дію, коли закон набуде чинності. Забороняється вчиняти наступні дії стосовно позичальників чи поручителів. Звертатися до суду про примусове виконання зобов'язань. Вчиняти виконавчий напис стосовно даних зобов'язань, накладати арешт або вчиняти інші дії по забезпеченню примусового виконання даного зобов'язання, вчиняти будь-які інші позасудові стягнення на майно, відкривати або ж продовжувати виконання вже відкритих виконавчих проваджень. Чіткої цифри, скільки нині на Прикарпатті валютних позичальників, активісти сказати не беруться. Адже чимало такої інформації перебуває під грифом банківської таємниці. Наразі кредитні майданівці хочуть запропонувати депутатам законопроект, який би її зняв. Ларіон Іваненко, Владислав Петриченко, телеканал 402.